Сьогодні центр медіаграмотності може відвідати чудову локацію «Місто професій». Ми можемо себе спробувати у будь-якій професії і заробити гроші, які ми можемо потратити на солодощі. Я знаходжуся зараз на локації, де розподіляють сміття, і це дуже важливо. Кожна праця заслуговує на повагу. Садівництво – це дуже прибуткова справа, якщо нею правильно займатися. Сьогодні я хочу посадити цю рослину. Я думаю, що мені за це заплатять. Сьогодні працюю зберігачем фондів. Я зберігаю унікальні речі. Їх описую. Відповідаю за їх збереження. Це моє місто. Робота маляра потребує художнього таланту. Є від тобі. У мене було 150 гривень, тепер в мене 250. Я сама це все заробила. У мене 300. 250. Я вважаю класно займатися тією професією, у якому ти профі. Тому я вирішила себе спробувати у ролі професійного спортсмена. Працювати кондитером. Ми вже закинули боби і чекаємо свої цукерки.
Серед усіх цих різноманітних професій нам навіть вдалося знайти організатора цього заходу. І це пані Юлія. Добрий день, пані Юлія. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам реалізувати такий проект, як «Місто професій» у місті Вінниці? Я вважаю, що так, тому що сьогодні дуже гарний день, сьогодні сонячний день. Дуже багато прийшло дітей з батьками. Ви звернули увагу, що вхід на захід був тільки для дітей. А батьки могли прийти тільки тоді, коли діти вирішили їх взяти з собою. Ви звернули на це увагу? І тому дуже приємно, що сьогодні в нас дуже багато дітей, дуже багато професій і дуже багато батьків, які гарно себе поводилися, і тому їх діти взяли з собою. Дякуємо, пані Юля.